Гроші на підвищення зарплати учителям знайти можна, так вважає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. На його думку, заощадити слід на утриманні парламенту, уряду та Офісу президента. А також переглянути ставки по окремим податкам і зборам, провести жорстку детінізацію зарплат та аудит усіх фінансів місцевих громад. Давайте перевіримо місцеві фінанси, де тендери не відбуваються без відкатів. Це десятки мільярдів гривень у державний бюджет. Давайте перевіримо видатки на утримання Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Давайте врешті-решт збільшимо ставки для багатих людей на податок з доходів фізичних осіб і на єдиний соціальний внесок. Це як мінімум додатково 50-60 мільярдів гривень. А якщо ми поборемо тінізацію української економіки в частині виплат зарплату у конвертах, ми отримаємо ще кілька десятків мільярдів гривень.